13 серпня для київського «Динамо» стане знаковою датою. В цей день на НСК «Олімпійські» кияни дізнаються, за який європейський трофей вони боротимуться у новому сезоні. Якщо білосині не пройдуть Брюге, будуть вчергове змагатися у Лізі Європи. Чи є шанси цього року в «Динамо» потрапити до Ліги чемпіонів? Тиждень для гравців київського «Динамо» розпочався з важкого виїзду до Бельгії, де підопічні Хацкевича мінімально поступилися віце-чемпіону Бельгії Брюге у першому матчі третього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. Кияни дуже жваво розпочали, але господарям вдалося витримати пресинг білосиніх. За підтримки трибун вони вирівняли гру, а згодом після помилки Караваєва з пенальті відкрили рахунок. Був дуже потрібен м'яч у відповідь, але не судилося. Да, пропустили м'яч, но потім от немножко потеряли контроль над грою, дуже багато було технічного брака, но самое главное, що в другому таймі отодвинули гру від своїх ворот, мали хороші можливості, всі наші заміни були на усиление атаки, так що мы хотели здесь, да, мы хотели все-таки забить мяч и не отсиживаться, да, и не сохранять этот счет, который был для нас некомфортным. Скорее всего, мы первые 45 минут проиграли в каком-то психологическом плане, потому что мы своими ошибками уверенность соперникам вселяли этими своими ошибками мелкими. И плюс они дома играли, трибуны их вели, поэтому постараємося це справити в Києві. Непростий календар ігор для «Динамо» приготував ще один сюрприз. Між іграми з Брюге білосинім довелося в рамках третього туру прем'єр-ліги зустрітися із найпринциповішим суперником на внутрішній арені – Шахтарем. Остаточний рахунок протистояння – 1-2. Друга поразка за тиждень з «Динамо» трапляється нечасто. Шахтер зараз свіжий, да? У них є там недільний цикл, готується до іграм. Мы только на восстановлении, да, где-то, чтобы восстановить ребят, даже ротация, там, 3-4 человека. Всегда пытаемся освежить игру. Чемпионат только начинается. В прошлом году мы в третьем туре их обыграли на выезде. Сегодня мы проиграли, так что здесь, говорится, мы эту игру забываем. И тот же президент поддержал ребят, потому что одна из важных игр на сегодняшний, уже на сегодняшний день – это игра во вторник. 13 серпня для «Динамо» може дійсно визначитися доля єврокубкового сезону. І хоча в разі програшу від бельгійців білосині все одно потрапляють до групового етапу Ліги Європи, але київський уболівальник скучив саме за Лігою чемпіонів. Про це заявляють і експерти. Завищені очікування зв'язані з тим, що бренд «Динамо Київ», він настільки глибоко в нас сидить своїми досягненнями, да, що ми да. не можемо представити, що ми без Ліги Чемпіонів. Ми без групового турніру Ліги Чемпіонів багато разів були, але все одно ми не можемо це представити. І от завжди болезненно відбувають моменти, коли ми залишаємося за бортом цього турніру. Ми Брюге обов'язково пройдемо. Да чому? Ну, є ж рівень команди. Ну, потрібно трезво оцінювати. Да, «Динамо Київ», у нас три Єврокубка, три виходи в полуфінал Ліги Чемпіонів. Це все залишиться навсегда. Але є нинішні футболісти, їх рівень, їх відношення, їх психологія. І є Брюге теж зі своїм рівнем. І я не думаю, що буде легко. Легкої прогулянки для «Динамо» у матчі з Брюге не буде. Думки експертів підтверджують і самі вболівальники. Тяжело, але так. Да. Вся надія 13-го числа. 13-те число зараз на даний момент для мене щасливе. От. Я думаю, що ми переможемо, перемога буде за нами. І історія повторюється. «Динамо Київ» повинен вийти на рівень, який раніше вони показували футбол. Я вважаю, що буде 3-0. Заб'є? Ну, Вітя Цизгинков – 2. Ну і думаю, що Віталік Боярський. 50 на 50. Але все-таки 51 на 49. Я думаю, ми пройдемо. 60 на 40 за «Динамо». «Динамо! Динамо! Динамо!» Роман Сагаєв, Володимир Барков, Олексій Баган, телеканал «Київ».